Отже, перша, значить, атака на фільтрування. За лінійним законом. За лінійним законом формування житлового стану. Значить, розглядається генератор фільтрування, який складається з накопичувача, розуміє велике. Так, ну нехай помірки задумовані ось таким чином. Так, лінійний регістр суми. Так, з таким накопичувачем. Ну, тут умовно показана точка з'єму молокового зв'язку. Так, є, значить, функція комбінування кожного. Ну, ця функція залежить не від усіх змінних, да? Значить, кількість яких дорівнює довжині накопичувача, да? А тільки від деяких змінних. Ну, і нехай набора змінних будуть μ1, μs. Ну, тобто f, да, є функція, що залежить. Можна написати так, що f усунулося m, m велике. Да. Ну, є f схвилю, x μ1, x μ1. Да. МС. МС. Так, де μ1. МС. Ну, можна кучу сім на функцію. Складно. Тобто, F та F квилю – це та сама функція, фактично, з точністю до виділення фіктивних змін. А якщо прибрати фіктивні зміни, виразує, то отримуємо таку функцію з Карсхою. Ну далі, от функціонування генератора описується таким чином. Значить, заключив К, який є вектором довжини М-1. Це вектором ініціалізації С, що є вектором довжини М-1. Формується початковий стан. Давайте його позначаємо ось таким чином. Х-жи. Да? При житому векторі ініціалізації формується початковий стан. Який змінюється, відповідається вектор. Ну, тут будемо такий запис використовувати, да? Бажаючи, що К і С є векторами стовпцями. Тобто це стовпець. Да? І Х – це вектор стовпець. А і Б – голові матриці. Ну, відповідного розміру. Тобто А має розмір n, да, велике, має 0, P має 0, n велике, має 1, да. Це життя вектор ініціалізації, що використовується, да, в житому запуску генератора. І таких запусків є r, певна кількість є таких запусків. Тобто, значить, R разів, да, встановлюється початковий стан генератора. При цьому ключ не змінюється. Ключ не відомий, але він не змінюється від запуску к запуску. А змінюються тільки вектори ініціалізації. Так? Ну от за цим правилом або за цим законом, да, лінійним відносно К та С формується початковий стан генератора в житому запуску. А далі генератор виробляє гаму. Ну, звичайним чином є фільтрування генератора, він виробляє гаму. Ну і можна записати, що значить, знак гами, іде знак гами в житому, при житому запуску, да, вчислюється за такою формою. Значить,
Ну давайте вважати, що F та свободу є та ж сама функція, да, з точки зору ефективних змінних, які будемо саме F використовувати замість свободи для позначення значення функції. Так, і що значить відбувається? Цей початковий стан, так, він множиться на іншій степінь матриці L, яка пов'язана з того стану зворотного зв'язку чи в різністю. L просто супровідна матриця, вона йшла на зворотному зв'язку і ну, точніше, значить, спочатку там виділяється, давайте так, виділяється мінімум. Прошу побачити, все одно, значить, на L степені I, да, а потім, значить, на матрицю P вводиться це. Так, де, значить, L, супровідна матриця. Супровідна матриця. Невичлена. Зворотного зв'язку. А P ось така матриця, що P домножити на X за X та P, довжини. Тобто P така матриця, що виділяє вектор стовпця довжини N великий, да? І вектор з відповідними координатами. Ні один, ні S. Тобто L матриця квадратна, супровідна. N великий на N великий розмір. А оця P, ну, має відповідний розмір ніж S. Ось такий. Тільки. Значить, спочатку. Ось так. Прошу, побачимо ще раз. Ось так. Да, і змінюється. Тобто закон функціонування генератора, да, стандартно. Береться початковий стан. Далі і разів, да, зсувається у цей регістр. Да. Множення на матрицю L в степені I є рівносильним тому, що ми L разів зсуваємо регістр суму відповідно до його криптосхеми, до задумного функціонування. Далі виділяємо з того, що отримується, з верхнього стовпця, який отримується, да? Ось тут, да? В ідемо таці, виділяємо змінні, да? З номерами біоземного. Оце перша матриця. От там виділяється змінні і набір, да? З координат такого вектора, з номерами біоземного. Один біоземний, він додається на всі функції. Ну, тобто ось система рівнянь, да? Чи пов'язує знаки вихідної послідовності при житому запуску. Да? Ну, фактично, з ключем, да, і вектором ініціалізації генератора. Ну, основний результат полягає в тому, що якщо S число змінних функцій є не надто великим, да, тобто є атака на такий генератор. Алгебрична атака. Да. Ну, зі складністю порядку 2 в степені S. Або 2 в степені S квадраті, зараз побачимо. Ну, тобто зі складністю, що поліноміально залежить, числа 2 в степені S. Так. От цей результат, по наявності такої атаки, так, показує, що кількість змінних функцій, так, кількість змінних, є суттєвим параметром, що впливає на стійкість. Навіть якщо функція, ну, там, має гарні властивості, статистичні там, та інші, да? Ну, тобто вона є традиційним мінімумом високого порядку, є зрятоважна, наївність має високу, да? Не може бути наближена афінною функцією, достатньо гарно. Да? Але відносно мала кількість змінних її, да? Це вже слабкість. Відносно атак ось такого типу, які базуються, да, на можливості значить, розглядати виходи генератора не при одному початковому стані, а при багатьох станах.
Поэтому в степени на А, на Б и позначаем. Поэтому в степени И на Б, матрица, да? На кожного И. И тоді можна записати, це рівняння, да, ось таким чином. АІК плюс БІ. Для побудови атаки усі доступні цежі, яких є R,
штук. Да? Там, значить, домножуючи кожен з них на цю матрицю, ми отримуємо усі векторні довжини S. Довжини S в F залежить від S. Тобто, якщо заставити цей світ пробігати, да? Той набір векторів ініціалізації є доступним, да? Серед таких векторів ми отримуємо усі можливі. Всі можливі. Зокрема, в цьому буває, що повинно бути їх не менше, ніж 25 ЄС, таких цифрів. Да? Друге припущення. Ну, дивіться, це припущення легко можна його задовольнити, якщо ми можемо самі вибирати ці цифри. Якщо можна самі вибирати ці цифри. А матриця бої, да, має повний рамок. Тобто відображення бої, відображення лінійне з матрицею бої, який не втримує. А це ж ми можемо вибирати самі. То ми можемо з усіми вторими довжини S отримати, перевираючи просто. Ну, якщо це ж нам відомі, ми не можемо їх самі вибирати, да, можемо отримувати. Ну, значить, у випадку, коли вони незалежно від відозу, там випадково рівно ймовірно отримуються. Це припущення, там можна показати, виконується, да, стосовно особливої ймовірності. Інше припущення, значить, стосується функції F. F не має насуттєвих відповідей. Для усіх жінок.
фактично перебираємо сув аргумента, да? І знаходимо такий вектор сув, да? Для якого ця рівність виконується. Да? Ну, от АІ, так буде, да? Одним з таких векторів. А другого два випливає, що інших не буде. Да? Ти зрозуміло, про що йдеться? Тобто в нас є грама, оце нам відомо все, да? І фіксоване, а життя змінюється. Коли життя змінюється, да? То за умови один, ця множина векторів, да? Пробігає, пробігає на С. Оця множина, або цей набір, точніше, да? За всіма живі одиниці, пробігає усі можливі вектори, множина С. Для кожного вектора Y, все Y своє, да? Ми можемо перевірити ці рівняння, які в нас R. І знайти вектор Y, який задовольняє усім цим рівнянням. Усім, так? Так і є. По-перше, да? Ось такий вектор підходить точно. Так? Для нього виконуються усі рівняння. А інших немає, на підставі умови 2. На підставі. Тобто, якщо був і ще один, так, то був би сув на нульовий аргумент, так, для якого співпадало значення полосу. Сув на суму цих векторів. Якщо був би ще один гекшапач, на відміну від такого, то сув на суму цих векторів, а будь-якого аргумента функції, не змінював би значення функції. Цього не може бути. Що на підставі умови 2. Ну, тобто, перебір, да, усіх Y, перевірка для кожного з них таких рівностей для всіх R, дозволяє нам знайти ось що, а її домножити на K. Для заданого Y. Для заданого Y. Ну, потім складається система лінійних рівнянь для різних Y. А потім ми починаємо змінювати і параметр. Параметр і. Тобто на другому кроці, да, алгоритму, розв'язуємо систему лінійних рівнянь. Ну, значить там А0, А1, А1-1, скільки у нас є. Приложити на карту аргументи якісь, деніми Y. Давайте тут залежність від І, да, залежність від І його покажемо, да, від І залежить теж. Ось, і нехай. Тобто, ми розв'язуємо систему лінійних рівнянь відносно вектора К вирівнюємо та знаходимо К. Ну, тобто, ну, ключ буде єдиним, да, якщо рамки цієї матриці, от це кулі, та рівня кількості невідомих. Ну, тобто, число змінних, да, тобто, значить, число n. Тобто, якщо є достатня кількість рівнянь лінійно незалежного в системі, вона буде мати єдиний розв'язок, вона буде сумісною, ця система. Сумісною буде саме тому, що при істинному значенні ключа ці рівності будуть виконуватися за означенням правила, з яким генератор функціонує. Ну, тобто, розв'язок буде єдиним, він буде знати, да, за допомогою алгоритму. Давайте складність оцінюємо так. Часову складність. Ну, до умов, за яких алгоритм наведений, є, значить, коректним, тобто дозволяє тісно відновити шукальний ключ до цих двох.
бо в перших ще одну подати, так? От рамках такої матриці не менше, ніж. Тільки ж невідомо про сесне. Ну, за цих умов. Давайте. Як оцінити складність? На першому кроці, так? Чи ж у вас складність? На першому кроці. Треба пройти. Масло відміняє свою кров'ю. Масло відміняє свою кров'ю. Ігри, так? Далі, от, для кожного з них треба R таких рівнянь перевірити. Точніше, R рівності перевірити. Ну, тут множення одне буде на матрицю. Бої. Тобто, щоб перевірити ці рівності, треба це ж помножити на матрицю бої. І це буде скільки операцій. Тобто, по порядку для добутку розмірів. А розмір вона має S, да, на L1. L1 то вже на вектора ініціалізації, S число змінних функцій. Тобто S рядків матриці. Да. Щоб помножити вектор на матрицю, буде треба порядку такого числа двійкових операцій. Да. Ось це буде трудомісність кроку 1, да, а на другому кросі система лінійних рівняння розв'язує. Вона розв'язується методом Гаусса. І за умови, значить, що от ранг цієї матриці дорівнює число невідомих, і от тут те принаймні не менше, ніж L0, да? Складність якої буде? L0 квадраті на T. Можна і 0 в кубі написати, але значить, якщо t значно вище, ніж 0, то ця оцінка буде точніша. Трудомісткість метода Гаусса у випадку, коли кількість невідомих не дорівнює кількості рівнянь, визначається за яким правилом. Мінімум з кількості в квадраті на максимум. Ось така складність. Ну, оці параметри, да, це константи фактично. Да. Ми знаємо, що R повинна бути не менше, ніж 2 в степені S. Да. Знаємо, за умови 1. Ну, вважаючи, що T має той самий порядок, що... Тут T. Давайте тут T, а так. Трудомісність, так, тут можна. Трудомісність це так. Ну, вважаючи, що обсяг даних, кількість знаків гамма, які виробляються, да, при кожному. Да, ну, пропорційно довжини ключа. Що тут буде стояти? Тут буде стояти великий від S на 2 в степені 2. Якщо вважати, що R, ну, великий від 2 в степені 2. Отже, дивіться, якщо у нас S число змінних функцій, так, якісь запуски генератора, пропорційне число 2 в степені S, тобто кількість спектрових ініціалізацій, які недоступні. Довжина відрізку гамми, що виробляється, є достатньою для атаки. Пропорційно довжині ключа, да, то складність буде ось таку. Експоненційно буде вона залежати від S, але зовсім не буде залежати від довжини накопичувача, від N, долини, так? Ну, наприклад, накопичувач має там 256 бітів, так, довжину, а N, тобто
тобто АЕС функція та 10 змін, а функція до 10 змін. Дуже гарна функція. Потека буде практично реалізуємо. Тут буде порядку 2,20 помножити на 10. Тобто порядку 2,20 там четвертий. Ну отже, тобто надмала кількість змінних, яких залежить функція вкладення, так? Плюс найсуттєвніше, да, лінійний закон, лінійність закону формування початкового стану генератора, це все робить генератори фільтрувальні, да, непридатними. Тобто не генератори, а шифри. Да? Шифри, що будуються на основі таких генераторів. Не сітіми. Не сітіми. Ну, ця атака проста. Вона дуже проста. Да? І на прикладі, ну, наочно можна переконатися в тому, да, наскільки важливим є такий компонент в алгоритму протоколу шифрування за цим формування початкового стану. Там не можна от так, знаєте, да, просто записувати там ключ, накопичку, додавати і так далі. Да, треба щось таке особливе робити, да, для того, щоб цей закон формування був таким, щоб можна було продовжувати подібну атаку. Ця атака алгебрична, там да, всі умови достатньо детерміновані, да, всі системи рівнянь є, ну, звичайно, системи алгебричних рівнянь. Да, давайте зараз подумаємо над тим, як можна, да, значить, послабити ці умови, це яка атака. І дієво, да? І побудувати, так мовити, статистичний такий аналог, статистичний варіант. Да? Статистична атака на генератор удару з лінійним законом. Коли перерва буде, скажете. Ну, зараз почалась перерва. Вже перерва? Так, 2 хвилини перерва. Давайте зробимо перерву. Я ще можу справи. Можна.